Для тренувань дітей і дорослих Хмельницька академія ММА «Дамаск» орендує підвал багатоповерхівки, каже президент академії Дмитро Павлюк. З його слів, більшість спортивних клубів змушені винаймати зали. Додає, тут проводять міські й обласні змагання. Місця не вистачає. Цей договір оренди можуть розторгнути. Тоді для тренерів це досить така ситуація плачевна, і багато спортсменів тоді якби виходять на вулицю і не мають де займатися. Тут максимум чоловік 100. Більше ми не проведемо. І то ми запускали людей, випускали, щоб було по часу, це було по графіку, це певна вікова категорія і вагова заходить, а інші чекають на вулиці. У нас нема де провести змагання всеукраїнського, я вже мовчу навіть про рівень міжнародний. А якщо буде цей спорткомплекс, це, по-перше, вже Хмельницький може приймати набагато більше видів спорту всеукраїнського рівня або міжнародного навіть. На будівництво палацу спорту у Хмельницькому, яке розпочали 2 роки тому, у січні 2019-го, витратили 122 мільйони гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. З них, додає чиновник, 42 мільйони – це кошти з міського бюджету, 80 мільйонів – кошти з державного бюджету. Наразі на цей рік, 2021, з міського бюджету вже передбачено в бюджеті 17 мільйонів гривень, і обов'язково ми будемо додавати кошти при уточненні бюджету, це буде орієнтовно березень-квітень, і додамо ще якісь кошти для того, щоб цей об'єкт рухався і був побудований. Цьогоріч місто також розраховує на фінансову підтримку з держбюджету, додає Микола Ваврищук. Ведуть перемовини з облдержадміністрацією та Міністерством молоді та спорту України, аби завдяки достатньому фінансуванню завершити будівництво до кінця цього року. Нам потрібно загалом для того, щоб закінчити об'єкт, орієнтовно 150 мільйонів гривень ще потрібно довиділити. Звичайно, міський бюджет готовий далі долучатися, але однозначно без допомоги державного бюджету міський бюджет не зможе повністю завершити будівництво цього року. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповідає, разом з проєктантами оглядають спортивний корпус, щоб визначити, які зали і за яким призначенням використовувати в майбутньому. Зокрема, каже, на 3-му поверсі планують єдиний простір для проведення спортивних змагань. На 2-му хочуть облаштувати тренажерний зал, дитячу кімнату та багатофункціональний зал для спортивних єдиноборств. Додає, планують проводити масштабні змагання з багатьох видів спорту на спортивній арені. Там можна проводити будь-які і ігрові види спорту, єдиноборства, настільний теніс. Ну, однозначно, навіть ми передбачаємо проведення там концертів, конференцій, виставок. Ну, функція цієї споруди повинна бути, скажімо, максимально збільшена. Тут будуть займатися певні секції, певні тренери. Тренери також дали свої пропозиції щодо допоміжних приміщень, покриття. Тобто вже ми визначаємося, скажімо, виходячи з тих видів спорту, які ми бачимо в тих приміщеннях, які в подальшому будуть використовуватися. Сергій Ремес додає, палац спорту буде комунальним підприємством, яке має заробляти кошти, аби покривати витрати. Для мешканців міста Хмельницького тут якби максимально ми хочемо збільшити кількість видів, щоб повсякденно можна було тут займатися. Але є певна категорія людей, які користуються пільгами, ну і я думаю, що однозначно тут для них також якісь будуть пільгові групи. Чи час буде виділений спеціально для таких груп? Треба якби поєднувати і комерцію, і, скажімо, заняття таких соціально незахищених верств населення на безкоштовній, скажімо, основі. Леся Боровець, Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.